Якщо тіло може виконувати механічну роботу, то воно має механічну енергію. Наприклад, камінь, який ви тримаєте в руці, не рухається і роботи не виконує. Але якщо ви його відпустите, щоб він почав падати, то під дією сили тяжіння він впаде на землю, тобто виконає механічну роботу. А це значить, що в нього була механічна енергія для виконання цієї роботи. Механічну енергію розділяють на два види – потенціальну енергію та кінетичну. Обидва слова мають грецькі корені. Потенціал перекладається як можливість, кінетікос – той, що надає руху. Отже, потенціальна енергія – це енергія взаємодії, а кінетична – це енергія руху. Енергія перетворюється з одного виду в інший. Таким чином, потенціальна енергія може перетворитись в кінетичну і навпаки, кінетична енергія може перетворитись в потенціальну. І обидва види можуть перейти у внутрішню енергію. Але з внутрішньої енергії перетворення в потенціальну чи кінетичну не відбувається. При перетворенні енергія нікуди не зникає.